Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Агент Козир себе не видав навіть після розстрілів топ СБУшників. Більше про це пише волонтер Дмитро Биков, далі мовою оригіналу. Тримається, хапається за владу, рейтинг, Зеленську, війну, олігархів. Досі не прозрівший нарід, єдиний марафон. Він забув події дворічної давнини, коли такі, як ми, приходили до ОП з плакатами 111 «Держзрада». І на повне горло кричали Єрмака в тюрму. Це ще повториться, якщо не встигне здриснути в якийсь Оман, Емірати. Чи ще в якусь нейтральну юрисдикцію. Єрмак – кріт, агент вплив у ворога, що тягне країну донизу, до поразки подалі від ЄС та НАТО. Для мене це факт, а всі, хто навколо нього, в тому числі Зеленський, сприяють його планам. А значить, такі самі. Через воєнний стан ці люди досі тут, він їх прикриває. Як там у тролячому віршику, що звідси не втік, а замість цього розвів корупцію, прикриває руснявих олігархів. У ПЦМП та колаборантів під виглядом ОПЗЖ та багатьох слуг народу в парламенті. Нічого, все зміниться, карма, народ України, союзники втрутяться. В той же час сам Єрмак ходив до Валерія Залужного, аби хоч щось довідатися про наступ. Так той його напослав. Це було видно з того, який він розлючений вискочив з кабінету, де була розмова на підвищених тонах, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Це вже привід тільки для того, щоб СБУ прийшло до Єрмака. Щоб не псувати собі рейтингів, він давно не згадує прізвище головнокомандувача ЗСУ. В текстах своїх промов він згадує його як головком з маленької букви, без військового звання і прізвища. Зате прізвище Сирсько завжди присутнє в його текстах. З великої букви військове звання, посада, такий піар відбувається з подачі Єрмака. Щоб принизити роль Валерія Залужного в успішно проведених військових операціях, не згадується ім'я Залужного і в марафоні. Вже дійшло до того, що російські пропагандисти почали розганяти брехню, що Залужний загинув. І тільки тоді його згадали в Уп'ячці, яка тепер стала жовтим болотом Єрмака з великою кількістю ботів. Я не дивлюся марафону, тому не знаю, чи говорилося про це там. Через свою агентуру Пайло хоче стримати наступ ЗСУ і посадити за стіл переговорів на своїх умовах. Фіг вам, так сказали ЗСУ на чолі з Валерієм Залужним. Так сказав український народ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.